Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ректора Тернопільського економічного університету Андрія Красоватого та його дружину прооперували у тернопільській лікарні. Вони у важкому стані, повідомив головний лікар цього закладу Василь Бліхар. Нагадаємо, сьогодні близько 8 години на подвір'ї Красоватого у селі Петриків стався вибух, повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол. Внаслідок вибуху Андрій Красоватий та його дружина зазнали тяжких травм. Більше розповість мій колега Богдан Буденчук. Ми знаходимося на вулиці Тернопільська, 35 у селі Петрики. Наразі на місці працюють правоохоронці та вибухотехніки, ситуації не коментують. Євген Голуб, сусід Андрія Красоватого, розповідає, що чув близько 8 ранку. Вибух був шумний, десь біля 8 ранку. І потім крики людини ми почули, вийшли на вулицю, ну, через декілька хвилин, і тут вже сусіди стояли там. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було, ну, дуже голосно такий мужський крик, і повиходило, і тут вже. Швидки довго чекали, хвилин 20, приїхало багато міліції, машин 5, може й більше відразу. Головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар повідомив, що госпіталізовані знаходяться у спеціалізованих відділеннях. Андрія Красоватого прооперували, він в реанімації. Дружину оперують. Вони у важкому стані. Які саме у них травми, коментувати не буде. Важка травма, надається допомога в повному обсязі. Все, більше я не можу коментувати. У лікарні ми зустріли проректора з науково-педагогічної роботи економічного університету Миколу Шинкарика. Він прокоментував ситуацію так. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою, навіть не можу сказати. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі, адже це початок навчального року, біля 9-ї мав бути на роботі. Я мав лекцію з 8 години. В 9:22 я вийшов з лекції і мені повідомили, що таке сталося. Але університет працює в штатному режимі, немає ніяких абсолютно проблем. Начальник головного управління Нацполіції області Олександр Богомол розповів, що на місці події знайшли записку. Подарунок від нас – «Моменто морі», ректор – «Моменто морі». Ми розглядаємо версії особистої помсти, версії вимагання коштів, версії десь, скажімо так, громадської діяльності тих людей, які могли постраждати від цих вибухів. Правоохоронці пов'язують цю подію з вибухом, який стався у Тернополі 3 серпня на вулиці Замковій. Зокрема, про це наголосив сьогодні на брифінгу начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол. А також він висунув версії щодо можливих серійних замахів. На території по місцю проживання Красоватого Андрія Ігоровича, ректора ТНЕУ, стався вибух, в результаті якого Андрій Ігорович отримав поранення руки, важке поранення руки, тобто була розірвана кість лівої долоні, а також його дружина отримала осколочні поранення. В ході попередньої інформації, вже огляд місця події ми завершили обстеження навколишньої території, опитування сусідів, збір інформації, відеоспостереження. Спеціалісти працювали, криміналісти, вибухотехніки. Ми бачимо про те, що спрацювало саморобний вибуховий пристрій. Спрацював за рахунок детонації, на наш погляд. На жаль, мав в собі вибуховий пристрій, уражаючі елементи у вигляді алюмінієвих таких дротів, а також кусків цвяхів, інших деталей, які були явно направлені на спричинення тілесних ушкоджень і, можливо, і вбивства потерпілого чи потерпілих. Ми, слідче управління, головне управління Національної поліції, за цим фактом порушило кримінальне провадження
за статтею, частиною 1 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство. Проводяться негайні слідчі дії. Буквально 2 години в нас було засідання робочої групи, запрошені мною були представники Служби безпеки України, прокуратура, обласна прокуратура, перший заступник прокурора області, а також процесуальні керівники, які займаються процесуальним керівництвом по даному кримінальному провадженню. Проводяться широкий комплекс слідчих оперативних заходів, слідчих дій. Ми надіємося на допомогу громадськості для того, щоб встановити злочинців. Знаємо про те, що близько 2 години ночі цей вибуховий предмет було встановлено невідомою особою якраз біля хвіртки входу на територію помешкання Красуватого Андрія Ігоровича. На даний час, по нашій інформації, стан здоров'я потерпілих тяжкий, але стабільний. По інформації, нема загрози життю, але отримали потерпілі важкі травми. Вже або їх представники, або, може, родина, або самі вони, чи медики вам зможуть дати більш ширшу інформацію. Ми застосовуємо відповідні заходи охорони до учасників процесу, залучені спецпідрозділи для подальшого охорони потерпілих осіб і проводяться заходи для встановлення особи, яка вчинила, чи осіб, які вчинили цей злочин. Злочин важкий, але найгірше, що ми бачимо можливу серійність злочинів. Адже місяць назад, 3.08.19 року, до чергової частини Тернопільського відділу поліції нас надійшло повідомлення від лікаря травмпункту по вулиці Шпитальній про те, що з рваною раною кісті до них звернувся мешканець міста Тернополя, і ми мали подібну ситуацію. Близько 7.50 зранку по вулиці Замкові в місті Тернополі внаслідок вибуху невідомого пристрою, який лежав на капоті припаркованого автомобіля Nissan Qashqai, людина отримала подібні тілесні ушкодження, взявши в руки невідомий предмет. А в першому і другому випадку це були коробки, і в першому випадку ми чітко знаємо, що коробка похожа на подарункову, тобто така, яка би зацікавила людей для того, щоб підняти її. Внаслідок вибуху він отримав тілесні ушкодження рани руки. По тому випадку, що був 3.08, це також саморобний вибуховий предмет, який спрацював за рахунок підняття детонації самого вибухового предмету, але був він без уражаючих елементів. Травми чоловік отримав внаслідок вибухової хвилі. За тим фактом також порушено кримінальне провадження за частиною 2 294, також ще за однією статтею. Проводиться розслідування, і мета сьогоднішньої прес-конференції чи брифінгу – доведення інформації до населення, в першу чергу міста Тернополя, Тернопільського району, але і всієї області, хотів би звернутися до мешканців всієї області, про можливу небезпеку виявлення вибухонебезпечних предметів, про заходи безпеки при виявленні таких небезпечних предметів, адже на протязі місяця таких предметів було 2, і які спрацювали, які мали за собою відповідне спрацювання, мало за собою наслідки травмування людей. Ми офіційно сьогодні звернемося до органів освіти, до органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування, органів державної влади про розповсюдження інформації і доведення до населення. Через вас
прошу звернути всіх мешканців краю, в першу чергу інформацію довести до дітей про виявлення сторонніх предметів, будь-яких сторонніх предметів на вулиці. Ні в якому разі їх не піднімати, не роздивлятися, не в коробки не заглядати, повідомляти поліцію. У нас будуть працювати зараз посилені вибухотехнічні групи, які будуть працювати, оглядати територію. І при виявленні таких будь-яких предметів, чужих предметів, які сторонніх предметів, повідомляти поліцію. Ми будемо здатні перевірити будь-яку інформацію, зреагувати. В мешканців краю, при виявленні предметів на автомобілях, в помешканнях чи біля помешкань приватних садиб чи біля під'їздів, також повідомляти поліцію для того, щоб ми могли реагувати і попередити можливі травмування людей і, не дай Бог, якісь смертельні наслідки. Особливу увагу прошу звернути, щоб на доведення цієї інформації до дітей, адже вони найбільш уразливі в таких випадках. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 15 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство», що передбачає ув'язнення до 15 років чи довічне ув'язнення. Ми відслідковуватимемо далі цю тему, тож залишайтеся з нами, щоб знати більше.